Я вітаю вас у програмі «Медицина». За офіційними даними, 2 мільярди людей на планеті потребують щоденної профілактики йододефіциту. Вчені називають цю проблему прихованим голодуванням, бо ззовні наслідки її можуть не проявлятися тривалий час. Проте відомо, що згодом нестача йоду призводить до зниження імунітету, послаблення зору, появи цілої низки хвороб усього організму. Результати вітчизняних досліджень доводять, що проблема йододефіциту є актуальною для 38 мільйонів українців. В нормі в організмі людини міститься близько 20-30 міліграмів йоду, який складає основу гормонів щитовидної залози. Його дефіцит може викликати порушення у роботі нервової та ендокринної систем, зокрема збільшення щитовидної залози або так званий ендемічний зоб. Почему нам так важен йод? Или даже не столько йод, а йодные соединения в виде гормонов щитовидной железы способствуют усвоению кислорода клетки. А без нужной энергии клетка не произведет никакой работы. Поэтому в зависимости от того, в каком находится состоянии организм, будет то больше, то меньше использоваться этого йода. Мы с вами эту ситуацию не можем отрегулировать. И поэтому для нас важно, чтобы йод поступал постоянно, и, соответственно, его использование будет происходить, и количество его будет забираться ровно столько, сколько необходимо на данном этапе. За статистикою, в середньому з 400 тисяч дітей, які щорічно народжуються в Україні, близько 300 тисяч страждають на вроджену нестачу йоду. Сучасні продукти харчування та вода не містять достатньої кількості цього вкрай важливого мікроелементу. Тому для того, щоб зберегти здоров'я наступного покоління, необхідно використовувати альтернативні джерела надходження йоду в організм. Йодівський концентрат – це продукт нового покоління. Суть цього продукту заключається в тому, що це продукт – раствор. Он изготовлен на базе артезианской воды высокого качества и многоатомного иона йода. Здесь используются свойства воды к созданию ассоциатов. Мы получаем ассоциат по кислородной связи. Этот продукт поэтому не боится термообработки, не боится лучей света. Он очень стойкий и в то же время биологически активен. Куда же используется этот продукт? Первое направление – это фортификация продуктов питания основных. Это воды, хлеба, молока и так далее. И даже дома при приготовлении пищи, того же борща, супа, кофе, чай, и используется в сельском хозяйстве для производства экологически чистых удобрений. У регіонах з вираженим йододефіцитом майже у половини населення спостерігається зниження інтелектуальних здібностей і наявність психічних та емоційних розладів. Умови сучасного життя, перенавантаженого інформацією та стресами, значно збільшують наші потреби у споживанні йоду. Йодовмісні продукти ефективно застосовуються в медицині для лікування і профілактики широкого спектру захворювань. Зокрема, йодісконцентрат знайшов призначення у програмах фізіотерапії пацієнтів із паралічами, атеросклерозом судин мозку, розладами кровообігу. Продукція на основі йодісконцентрату сертифікована у більшості країн СНД, Східної Європи та, зокрема, в Україні. Застосовувати цей засіб можна навіть зовнішньо. Він має здатність до загоєння ран, лікування сухості та естетичних дефектів шкіри. Когда мы получили сейчас вот йодисконцентрат, то мы получили с вами йод в ионной форме. Для нас это звучит несколько необычно, потому что мы привыкли пользоваться только йод в виде солей. И этот йод в нашем организме оставляет за собой след в виде очень токсичных радикалов. Поэтому применение солей йода вызывает различные реакции со стороны организма. Вот ионный йод – он этого не производит. Ионный йод прекрасно усваивается двумя структурами. Это щитовидная железа и почки. Значит, он, поступая в организм, точно попадает в цель. Поступая в почки, санирует почечную систему. Поступая в кровь, улучшает качество и структуры всех водных соединений нашего организма, тем самым способствуя улучшению работы всех обменных процессов, в том числе ферментов, которые необходимы для выведения продуктов метаболизма. Поэтому это соединение отличается еще тем, что его можно использовать у людей самого разного возраста.
Вживати йодіс-концентрат можна щодня. Достатньо додати його до питної води, чаю чи під час приготування до кулінарних страв. Для дітей норма споживання йодіс-концентрату складає від 1 до 2 чайних ложок. Для дорослих – вдвічі більше. Під час загострення хвороб або при стресових ситуаціях рекомендують незначне збільшення дозування. Якщо учесть, що ми зараз з вами живемо в вік дуже високої інтелектуальної роботи, і це стосується школьників, то, звісно, йод обеспечивает прежде всего и те интеллектуальные и эмоциональные нагрузки, которые сейчас испытывают наши дети. И если мы хотим сохранить, и чтобы они еще физически у нас гармонично развивались, то йодная профилактика у детей является первостепенной задачей для любого родителя. Наша задача – только использовать эту йодную водичку. И если вы будете ее применять, результаты не заставят долго ждать. Наш организм уже через 2-3 недели будет в совершенно другом, действительно удивительном, рабочем и хорошем эмоциональном состоянии. Перевтома, слабкість, проблеми з пам'яттю можуть бути сигналом того, що ваш організм недоотримує йод у достатній кількості. В такому випадку слід проконсультуватися з лікарем і ввести до свого раціону харчування морську капусту, шпинат та ківі. Тож прислухайтеся до порад фахівців, побачимось у наступній програмі «Медицина».